Правоохоронці задокументували на Тернопільському ставі незаконний рибний промисел. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. Десятки рибин, риболовні сітки виявили правоохоронці та громадські активісти на території рятувальної бази, розташованої на Тернопільському ставі. Незважаючи на заборону рибальства у нерестовий період, тернопільські рибалки продовжували незаконне тихе полювання. Зі слів директора громадської організації «Скеля» Андрія Об'єщика, до активістів неодноразово надходили повідомлення про те, що поблизу рятувальної станції незаконно відловлюють рибу. Браконьєри закидали сітки і непоміченими витягали здобич з води. Щоб вистежити порушників, громадським активістам довелося сидіти у засідці декілька днів. Зараз це вже четверта доба. Сьогодні просто ми між 6 і 8 так вичислили час приблизно, коли вони займаються. Прийшли сюди, всі сторінок кружили. Бачимося, люди є, дим йде, риба коптиться. Спонтанно зайшли всередину. Всередині купа мішків з сітками є, сітки мокрі. Є ця лебедка, якою вони знімали, ну, стягували сітки з води. Зараз на даний час в воді знаходиться ну, мінімум 2 сітки. Спіймали рибалок на гарячому. Ними виявилися працівники рятувальної станції. Схему витягування риби чоловіки розробили просто. Прикріпляли сітки до лебідки і затягували вилов на берег. На території бази громадські діячі виявили чималий улов. Активісти викликали працівників поліції, аби ті зафіксували факт незаконного промислу. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка дану подію задокументувала. В ході огляду місця події виявлено 70 мішків з риболовним приладдям, сітками та пристроєм для підводної ловлі риби. Також виявлено значну кількість зловленої риби, яка знаходилася в сітках. Вилучені речі та рибу вилучено і залишено на зберігання в спеціальних умовах. Відомості про дану подію внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Період в нього зараз.